понимаю, я тоже занят. Да. Очень душ, хочется мне ручки марать.
говорим, действительно, быстрее убирать. Не очень-то уж хочется мне ручки марать. Не пойду за меня, говорите, друзья, а то им не всегда хорошо. Боитесь стирать, быстрее убирать. Не очень-то уж хочется мне ручки марать. Сегодня праздник у девчат, сегодня будут танцы. И щеки девушек горят, с утра горят румянцем. Пришли девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках и ребят. Потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. А парни важности полны. Придирчивый красав, я стою за той стены, пришедшие напрасно. Стоят девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках и ребят. Потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Сегодня пусть не повезло. Освящай Бог.
Дітка Василинка. Нині в силі, що й казати, наша медицина має засоби які, знає всі мікроби, та й для неї заважкі деякі хвороби. Цих хвороб як печерець, де й беруться в кати. Лиш горілка вип'є десь, почина гикати. Вип'є десь, я зразу в крик, знов хлистав горілку. Він же тільки вик та вик, наша перепінка. Воду пив, сюрбав компот, щоб втопити це лихо, наливав горілки в рот і стояв, не дихав. Марно, все одно вика. Свака завітала, радить, ти його злякав. Та вже кашу лякала, що згорів наш пив завод, бачили заграву, що негайно на завод подаю заяву. В очі бризкала росту, марно, це не діє. Свашка каже, застосуй нашу хірургію. Треба гікавку таку налякати дзвоном. По порожнім казанку виклють мамогону. Я рішилася. Хоч було чоловіка жаль. Притаїлась під столом, а в руці качалка. Лиш гикач мій на поріг, з криком вибігаю. Цинь по лобі. Він і ліг. Вимкнувся, не гикає. Кулю збила, от таку, сплескує тага, не по тому ж казанку зенькнула ти свага. Не гика, не дихай більш, що ж робити, Боже, викликай швидку скоріш, ще врятує, може. Скоро швидка прибула, медсестричка шприцем бить до тями привела, і мене і гриця. Він не п'є вже. Не гика, покажу я грицю, операційка така, може? Ось так, повториться.